Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен, і сьогодні я пропоную вам трішечки поностальгувати. Подивитися футбольні відеомеми українського та світового футболу, а також дізнатися, що сталося з їхніми героями та де вони тепер. Героями сьогоднішнього відео будуть переважно футбольні діячі, гравці і тренери. Однак також ви дізнаєтеся про долю тих, хто до футболу має опосередковане відношення. Однак потрапляння у мем зробило їх дуже впізнаваними людьми. Ну що, давайте починати. А поки зараз буде заставочка, натисніть на кнопочку підписатися, якщо ще цього не зробили. Розпочати я хочу з дуже цікавого кадру. Про чемпіонат з дворового футболу у Севастополі ніхто б не дізнався, якби під час інтерв'ю не стався дуже цікавий і дещо травматичний інцидент. Сьогодні відкриття чемпіонату Севастополя по дворовому футболу. Ви стопудово бачили це відео. Воно було дуже популярним ще коли ми всі сиділи у ВК. Слава Богу, ці часи давно позаду. Однак саме це відео забути важко. І здавалося, що тут такого? Ну, влучили депутату у голову м'ячем, подумаєш. Чим же воно так зачепило? Як на мене, цей ролик круто ілюструє лицемірство влади, яка була в Україні при Януковичі. Ну дивіться, дитячий турнір. Депутат дає інтерв'ю, де він розказує, як важливо розвивати спорт серед молоді, що діти наше майбутнє і так далі, і тому подібне. Коротше, всі ті гарні слова, які зазвичай депутати кажуть на подібних заходах. Ви 100% на такому були. Коли дітей шикують у шеренгу, потім виходять ці політикани, заробляють прихильність електорату, а на сам турнір їм байдуже. Бо через 15 хвилин після своєї промови вони сядуть у джип та поїдуть собі далі. І ось на відео точнісінько такий випадок. Однак тут справедливості бере гору. І депутату прилітає м'ячем. Після цього він показує своє справжнє обличчя, матюкається у присутності дітей і ще загрозливо дивиться у їхній бік, що каже про нього як про чергове бидло при владі. Саме тому, на мою думку, цей мем припав до душі багатьом глядачам, адже він показував справжню натуру політиків. А що ж сталося з тим політиканом? Про це неважко здогадатися, зважаючи на те, що той турнір організовувала партія регіонів. Звати його Андрій Олійник. Після анексії він залишився жити в Севастополі, де і по сьогоднішній день займає високі посади. Зокрема, у Федерації боксу Криму. Напевно, вирішив обрати такий спорт, де взагалі м'яча нема. Однак у мене для нього погані новини. Зовсім скоро йому доведеться очолювати Федерацію боксу десь у Ростові. Я думаю, всі прекрасно розуміють, чому. Рухаємося далі, переходимо до ще одного епохального відосу. 11 років тому львівські Карпати не змогли здолати у півфіналі Кубка України донецький Металург. Це і спровокувало гравця львів'ян на дуже емоційне інтерв'ю. Такий шанс в житті може вже більше не бути. Фінал Кубка, і тим більше ми так були близько. Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю, за що, але я не можу вам сказати. Може в церкву сходити? Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною. Я довго міркував, чому це відео так сподобалося всім українцям. І знаєте, якого висновку я прийшов? Це інтерв'ю характеризує весь український футбол у будь-який момент часу. От скажіть, якби умовний Буяльський у такій манері зараз сказав би, що Динамо перед кожною грою ходить усією командою до церкви. Або Степаненко після матчу з Фейнордом дав подібне інтерв'ю, ви б здивувалися? Ні. Михайло Кополовець каже словосполучення перед кожною ігрою 6 разів. І ми розуміємо, що такий нефарт супроводжує команду вже не один футбольний поєдинок. На жаль, для нашої команди у чемпіонаті та Єврокубках це звичайна справа. А також ми розуміємо, що походи до церкви нічого не вирішать. Бо, по-перше, це не установа, де на шар роздають везіння. По-друге, не у везінні справа. Якби він сказав, мовляв, наша команда вдосконалювала оборону та атаку на тренуваннях. Тренер розробляв нові тактичні ходи, і ми підійшли до матчу з високими ігровими кондиціями. Але не пощастило. Усі вболівальники пожаліли б і Михайло, і Карпати. А так складається враження, що вони хочуть покращити свою гру походами до церкви.
Так не буває. Якби це працювало, Луческу б давно у храмі прописався. А так не завжди, але зазвичай у футболі просто перемагає сильніше. Ось і все. А щодо самого Михайла, то кар'єру він завершив у 21-му році у клубі «Минай», де й був футболістом і спортивним директором одночасно. Між Карпатами та Минаєм куполовець встиг пограти у 5-й лізі Німеччини. Зараз активно займається волонтерством, допомагає ЗСУ та бере участь у благодійних матчах. Як ви думаєте, хто є найголовнішим на футбольному стадіоні? Директор? А може власник? Ну хоча б тренер команди, яка там базується? Ні. Впевнено, скаже вам Мирон Маркевич, який понад 10 років тому усвідомив, що на футбольному стадіоні «Металіста» парадом керує прибиральниця. Чому він не попав в гру просто все? Ви представляєте, якби зараз от ми будемо грати в Англії, щоб хтось зайшов і сказав, давайте, вимітайте звідси, розумієте? Ото наш стадіон. Ото просто от кінокомедія. Зараз закрию там двері, я не вийду звідти. Ото то є кінокомедія. От. Видите, добре, що моє сьогодні того не бачу, він з розуму зійшов, напевно. Ну, а як ви хотіли, Мирон Богданович? Розказуєте тут щось журналістам, час займаєте, треба було на полі все показувати. Ви потім додому поїдете на власному авто, а жіночці ще прибирати, потім маршрутка, а завтра треба раніше за всіх приїхати і знов все помити. Так що, Мирон Богданович, не треба тут за Англію. Ну, а взагалі видно, що жіночка користується у Маркевича великою повагою, бо він жодного поганого слова їй не сказав. А як ми знаємо, і винити тренер за словом у кишеню не лізе. І свого часу добряче роздавав підопічним на горіхи. Больною, да? А чого не ігра? Що ви цих дебілів держите, блядь? На ігрові, яка стоїться в Києві, задел зробити не вийшло. Так що можна сказати, що прибиральниця ще легко відскочила, зважаючи на те, що Маркевич не з тих людей, хто добирає слова. Зараз Мирон Богданович на футбольній пенсії. Однак у нещодавньому інтерв'ю тренер натякнув, що був би не проти попрацювати зі збірною України. Взагалі багато українських наставників сипали перлами на післяматчевих прес-конференціях, іграх та тренуваннях. Одні кварцяни та гамула чого вартують. Свого часу вони самі стали мемами, і от у мене з'явилася думка зробити окремий випуск з ляпами та смішними цитатами наших тренерів. Ви б таки подивилися? Якщо так, ставте лайк під цим відео, і коли збереться понад 1000 вподобайок, я зроблю такий ролик. До речі, нещодавно на моєму каналі з'явився випуск з ляпами українських коментаторів, тож після цього відео рекомендую його увімкнути. Інтерактивне посилання залишу угорі екрану. Андрій Шевченко, на відміну від Маркевича, ще бувши футболістом, не міг похизуватися красномовністю. Взагалі у нього були проблеми, які не давали записати коротеньке відеопривітання буквально на декілька речей. Я рад привітати не тільки з України, але й з усього світу. В моем родном Киеве собралось столько легендарных игроков, не только из... Здавалося, ну що тут такого? Але тоді, наприкінці нульових, початку десятих, мова Андрія Миколаєвича стала предметом для багатьох пародій та жартів. Дорога Україна, дорогі друзі. Погодьтеся, чимось це відео нагадує інший епохальний мем. Після точки города... После города точка стоит или запятая? Точка. Ген, я тебя прошу, дай я буду тех читать, не у тебя спрашиваю. Я думаю, всі прекрасно розуміють, чому Андрій Миколаєвич свого часу не міг говорити російською. Хоча, по суті, до трансферу у Мілан він тільки нею і спілкувався. Річ у тому, що за десяток років перебування в Італії та Англії, за умови, що у нього англомовна дружина, практики в російській у нього просто не було. Ну, то й на краще, як ми розуміємо. Зазначу, що зараз усі звернення до українців легенда робить українською. І, як на мене, українською він звучить набагато краще. Ну а де зараз Андрій Миколаєвич, я думаю, всі прекрасно відомо. Він є амбасадором United 24, а також роздумує над тим, щоб поновити тренерську діяльність. Розкажіть у коментарях, де б ви хотіли його побачити.
А тепер пропоную трішки розбавити українські меми мемами світовими. Їх багато. Є і Криштіану Роналду з його сію. Muchas gracias, afición. Este para vosotros. І Гаррі Магуайр зі своїми мислительними процесами. Гаррі Магуайр! Однак футболісти – це відомі, і я певен, ви знаєте, де вони та що з ними зараз. Я хотів би вам розказати про людей, долю яких важкувато прослідкувати. Ті, хто часто дивиться тіктоки та рілси, 100% бачили цього голкіпера з характерним виразом обличчя. Міміка у чоловіка настільки нетипова, що одразу полюбилася багатьом футбольним фанатам. Такий вираз обличчя Абдулає Сулама зробив під час матчу Буркіна-Фасо з Ефіопією. Річ у тому, що в одному з моментів поєдинку воротар взяв м'яч до рук за межами штрафного майданчика. І такий виглядом хотів довести свою невинуватість арбітру зустрічі. Однак суддя був непохитним і зрештою показав Абдулає червону картку. На жаль, цього куметного голкіпера більше немає з нами. Він помер у 17-му році від тривалої хвороби. Справжнім хітом серед фанів став також ролик з африканським диктором, якому дуже важко давалися назви футбольних клубів з англійської прем'єр-ліги. English Premier League. Everton 1, Manchester United 3. Crystal Palace 4. Усі так охоче повірили у неспроможність чоловіка нормально говорити на камеру, що не помітили, що цей ролик ніщо інакше, як вистава. Це не справжні новини, а комедійне шоу The Real News, яке веде актор Акваси Боаді, відомий як Акробето. Майже у всіх випусках гумор будується на тому, що Акробето не може нормально прочитати новини. Сам Акробето є зіркою Кумавуда – індустрії фільмів, які знімаються в ганському місті Кумасі. І зараз він також продовжує працювати на ганському телебаченні. А тепер давайте повернемося до мемів вітчизняних. На черзі Артем Мілевський. Ну куди ж без нього. Він та Алів свого часу самі стали мемами українського футболу. Згадайте тільки витівки Артема. Прийшов в халаті на презентацію Блохіна. Розбив Феррарі, а скільки відосів було, де він під шафе. Коротше, молодість у Артема була буремною, а по-справжньому мемним став відос, коли Мілевський давав інтерв'ю після матчу з Бате у Лізі Європи. Що оцінювати, якщо ми не забили стільки моментів, пенальті я лично не забив. Ребят, для двох ударів по воротам ми граємо нічу, тому я не хочу коментувати много нічого, ми, в принципі, блядь. Подожди, що в Мінськ, блядь, приїдемо, повно. Коротше, діло не в цьому, блядь. Якщо ви не почули, під час інтерв'ю гравець білоруської команди крикнув Артему «Пока неудачники». Звісно, це розлютило і так обуреного форварда «Динамо». До речі, тоді спровокував Мілю ніхто інший, як Ігор Шитов. Цей гравець після Бате пограв у чемпіонаті Болі, але закінчив кар'єру мінському «Динамо». Зараз працює тренером у ФК «Краснодар-2». Оце я розумію, удачник, куди там Мілевському та динамівцям. Взагалі, те протистояння з Бате вийшло на якийсь принциповий рівень. Нічую у Києві динамівці сприйняли як особисту образу, тому доклали максимум зусиль, щоб розгромити Бате у Мінську. І після матчу відповіді вже Олег Гусів, який завжди вирізнявся спокоєм, дав вогняне інтерв'ю. Умови однакові для всіх були, але хотілося просто доказати цій команді, що ми її обіграємо в снігу, в пустині, на пляжі. І де тільки можна. Ми повинні були ще в Києві їх ставити на місце. В першому таймі, якщо б забили всі моменти, які у нас були. Ну, ми доказали, що це дворова команда. Тільки футболісти півзаводу можуть до ігри висказуватися так. А на футбольному полі оказалося всім по-другому. І ребята зараз дуже довольні. І не те, що ми вийшли досрочно з групи, що обіграли цю команду, яка так недостойно висказувалася київському «Динамо». Що стосується Мілевського, то він зараз у Києві. На жаль, у нього нелегкі часи. Він набрав вагу та переживає депресію. Особисто я не відчуваю жодного негативу до Артема. Це талановитий футболіст, який подарував багато яскравих моментів як на футбольному полі, так і за його межами. Хочеться побажати Мілевському сил, щоб він переборов свої ментальні проблеми та скоріше повернувся у медійне інфополе. Якщо мова вже зайшла про Мілевського, то куди без його напарника Олександра Алієва? У Сашка також було багатько зальотів, а ось, напевно, один з найепатажніших з них. Що
Отойди, ты что, ебнутая или что, блядь? Тебе делать не блядь? Чума там иди, выбираешь? Говорю, туда, блядь. Это тебя бесит от меня, блядь. Саш, завтра это все будет в интернете. Да мне все равно, что будет в интернете, понимаешь? Или нет? Жертвою не дуже етичної лексики футболіста стала журналістка Ганна Тесленко. За словами самої дівчини, вони зі знімальною групою вже відзняли весь матеріал. Як раптом вона вирішила поставити питання Алієву. Футболіст, очевидно, був не в гуморі, тому слів не добирав. Тесленко подала знак оператору, щоб той увімкнув камеру. І як наслідок ми маємо ось такий мем, який завжди буде переслідувати Алієва. Також Тесленко розповіла, що не хотіла викладати це відео у мережу, однак ролик потрапив до Миколи Василькова, який завжди славився скандальністю. І той довго думати не став. Так, після публікації сама Ганна, як то кажуть, прокинулася знаменитою. Зараз дівчина продовжує працювати журналісткою. Щодо війни вона розказала в одному інтерв'ю, що з Алієвим вони врешті-решт помирилися, і той навіть запрошував її на відкриття дитячої футбольної школи. Вона заміжня, її чоловік є військовослужбовцем, разом вони виховують двох дітей. Що стосується Алієва, той також перебуває у лавах ЗСУ. Друзі, звичайно, мемів куди більше. Я зібрав тільки найзнаковіші. Тому пропоную розширити нашу мемологію і згадати у коментарях ще прикольні футбольні відео, які по-справжньому стали народними. Також я прошу підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок. На цьому в мене все. З вами був Костя Фолстен. Побачимося. Все буде Україна.